це є рішення суду. У нас, по моїй інформації, воно вже оскаржено прокуратурою, і апеляційний суд буде вирішувати, було воно правильним, неправильним, з відповідними наслідками. Те, що біля Кременецького суду сталася подія, коли було вчинено насильство до суддів, це є кримінальне правопорушення. Є всьому розумні межі, і в даному випадку, я вважаю, і закон передбачає відповідальність, бо розумні межі були, так сказати, перейшли ці розумні межі люди. Не всі, декілька людей, тому і порушено кримінальне провадження. Значить, для того, щоб десь усунути ці неправдиві повідомлення, які йдуть по інтернету про те, що якісь репресії проводяться щодо активістів, кримінальні, якісь люди затримані, арештовані, вам повідомлю. На сьогоднішній день в цьому кримінальному провадженні не затримано жодної людини. Викликалися деякі особи в райвідділ для дачі показів, оголошено підозру двом особам. Суд буде обирати запобіжні заходи щодо цих осіб, не будуть нести відповідальність по закону. Ми, якщо ми